Благослови, Владико. Благословене царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архиерея нашого Івана Павла, папу Римського, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За блаженнішого верховного архієпископа нашого Кермирослава Івана і за преосвященнішого митрополита нашого Кир Максима і за боголюбивого єпископа нашого Кир Мирона, чесне пресвітерство у Христі діаконство, за весь причеті людей, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За обережений народ наш, за правління і все військо, Господеві, помолімся. Господи, країну і за тих, що вірою живуть в них, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За добре поліття і врожай плодів земних і часи мирні, Господеві, помолімся. Страждаючих полонених і за спасіння їх, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, ніву і нужди, Господеві, помолімся. Чисту, приблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіми святими пом'януши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Спевайте,
Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Бо ти благий і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Заспіваємо Господеві,
Славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас. І на віки вічні. Премудрий, докорінь.
Коринтян, послання святого апостола Павла, читання. Будьмо уважні. Браття, Бог, який сказав, щоб із тьми світло восіяло, Він засвітив у серцях ваших для просвічення розуміння слави Божої в лиці Ісуса Христа. А маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб надмір сили був Божий, а не від нас. У всьому скорбні та нездавлені, безнадійні та нерозпачливі, гонені та непокинуті, повалені та незагиблі. Завжди мертвість Господа Ісуса в тілі носячи, щоб і життя Ісусове в тілі нашім з'явилося. Бо повсякчас нас живих віддають на смерть Ісуса ради, щоб і життя Ісусове явилося у смертній плоті нашій. Тому, отже, смерть діє в нас, а життя у вас. Та маючи того самого духа віри, як написано, я увірив тому й заговорив, і ми віруємо тому й говоримо, знаючи, що той, хто воздвиг Господа Ісуса, воздвигне й нас з Ісусом і поставить і за вами, бо все вас ради, щоб помножена благодать премногими благодареннями забагатіла на славу Божу. Алілуя! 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 Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться. Алілуя! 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 Каже він Господеві, ти заступник мій, пристановище моє, Бог мій, на котрого я надіюся. Святого Євангелія, мир всім. І любові Твоєму. Від Матея, Святого Євангелія, читання. Слава Тобі, Господи, слава. Приступив до Ісуса один законовчитель, спокушаючи Його і кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» А Ісус сказав йому: «Возлюбиш Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією мислею твоєю. Це є перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна їй: возлюбиш ближнього свого, як самого себе.
На цих двох заповідях висять увесь закон і пророки. Слухай і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї. Молимось Тобі, вислухай і помилуй. Римського і за блаженнішого верховного архієпископа нашого Кир Мирослава Івана і за преосвященнішого митрополита нашого Кир Максима і за волюбивого єпископа нашого Кир Мирона, за тих, що служать і послужили у цьому храмі і за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших. Тих, що творять нам милостиню і за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, милостивий чоловіко, любець Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Тільки вірні, ще в мирі Господеві помолімся. Завжди бережені, ми тобі славу восилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні.
православних християн, нехай помяне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і навіки вічні. Святішого Вселенського архієрея нашого Івана Павла Попу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Мирислава Івана, Преосвященнішого митрополита нашого Кир Максима і боголюбивого єпископа нашого Кир Мирона, і весь священий чий діяконський, і монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помяне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Небо і землі, і всього
святого Марія Діве і став чоловік. І був розп'ятий за нас Понтія Пілата. І страждав, і був покований, і воскрес у третій день сідно писав. А я в царстві не буде кінця. І в Духа Святого Господа живот морного, що від Отця і Сина ісходить, що за всем ісцяним рівнопоконаєм і рівнославний, що говорив через пороки. В єдину святу соборную постольку церкву і сповідую одне хрещення від пущення гріхи. Святе приношення в мирі приносите. Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога, і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Чисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію. Пом'яни, Господи, святішого Вселенського, архієрея нашого Івана Павла Папу Римського, блаженнішого Верховного, архієпископа нашого Кир Мирослава Івана, преосвященнішого митрополита нашого Кир Максима і боголюбивого єпископа нашого Кир Мирона, і даруй їх святим Твоїм церквам, що в мірі цілий, чесний, здоровий, довголітно і правильно навчали слово Твоєї істини. І
дай нам єдиними устами і єдиним серцем славити і успівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Нехай будуть милості великого Бога і спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Всіх святих помінуши ще в мирі Господеві помолімся. Помолімся. Господи, помилуй. Щоб чоловік вольовець Бог наш прийняв їх у святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просим. Подай, Господи. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, Господа проси. Отдай, Господь. Прощення і відпущення гріхів і прорішень наших у Господа проси. Отдай, Господь. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа проси. Життя нашого в мирі покаянні скінчити у Господа проси. Отдай, Господи. Християнської кончини життя нашого безболізної, бездоганної, мирної і доброго двіту на страшному суді Христовому проси. Випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. І сподоби нас, Владику, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. Нехай прийде царство Твоє,
Бо Твоє є царство і сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Страхом Божим і вірою приступи. Спадкоємство Твоє. Ваше світовіщене, прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину.
завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Животворних, страшних хрестових таїн, достойно подякуємо Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячуєш тих, що на тебе надіються. Спаси людей твоїх і благослови спадкоємство твоє. Повноту церкви твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому твого. Ти їх прослав божественною силою твоєю, і не залиши нас, що надіємось на тебе. Мир світові твоєму даруй церквам твоїм, Єреєм, Богом береженому народові нашому, в правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Нехай буде в'я, Господи, благословений, і не рікує.
благословення Господнє на вас, з Його благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Синові і Святому Духові, і нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, святого отця нашого Йоанна Золотоустого, архієпископа Константина Града і святого Володимира і всіх святих, помилує і спаси нас, як благий і чоловіколюбе.